Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розповімо, чи можна грати на укулелі зі звукознімачем. Акустичні та електричні укулеле. Три типи звукознімачів. Хоча укулеле в основному є акустичним інструментом, призначеним для гри у будь-якому місці, ви знайдете моменти, коли вам потрібно трохи більше потужності для звуку, наприклад, під час гри у групі разом із іншими інструментами або на сцені. Тому ви виявите, що багато укулеле поставляються із встановленими звукознімачами, але на що вам слід звернути увагу? На відміну від електрогітарі, укулеле використовують нейлонові струни, тому їм потрібен звукознімач іншого типу, ніж тип магнітної котушки, який ви бачите на електриці. Такі звукознімачі щитують лише вібрацію металевих струн. Правильного місця для встановлення звукознімача немає. Як правило, потрібне місце там, де дека передає звук найбільше, тобто під бриджем. Деякі музиканти ставлять підміст кожному кінці, деякі експериментують із одним підмостом, іншим далі у бік чи вище. Акустичні укулеле. Акустичні укулеле не мають електроніки. Коли ви смикаєте струну або натискаєте на неї, її вібрація резонує із укулеле та робить звук через звуковий отвір. Якщо вам потрібно посилити акустичну гавайську гітару, вам потрібно поставити перед нею мікрофон або купити звукознімач на укулеле. Вибір музичного інструменту, справа смаку і смаки інструментів-тестувальників можуть не збігатися із вашими. Ви можете відвідати музичний магазин і знайти модель, яка вам подобається, яка не є однією із обраних укулеле або яку навіть не розглядали. Концертна укулеле Fender Summa Spalted. Як і знаменитий пляж Південної Каліфорнії, названа на його честь, Summa Exotic Concert Ukulele надихає на творчість. Модель Summa Exotic, виготовлена із верху, задньої панелі та бокових сторін з клена, має вражаючий та елегантний зовнішній вигляд із теплим, збалансованим тоном. Гриф із НАТО, накладка із горіхового дерева, розетка з морського вушка та атласне оздоблення із відкритими порами доповнюють земний зовнішній вигляд інструменту. Зручний бридж дозволяє легко змінювати струни, що робить Summa ідеальним вибором для відпочинку та студійної гри. Більшість укулеле поставляються у картонних коробках, які можна переробити. Тим не менш, ми не зустрічали укулеле, виготовленого із перероблених матеріалів або практично переробки, що практично піддається. Більшість недорогих уке зроблені у основному із фанери, яка не піддається біологічному розкладу. Деякі із них, такі як луна Vintage Spruce Soprano, мають кілька дерев'яних деталей, які можуть розкладатися біологічно. Хороша новина полягає у тому, що укулеле не застарівають та рідко зношуються, а дерев'яні укулеле зазвичай можна відремонтувати у професійній майстерні. Електричні укулеле. Схиляючи капелюх до культових форм корпусу гітари Fender, укулеле серії Fullerton не що інше, як електричні. Fullerton Telecaster відрізняється від традиційної конструкції та естетики укулеле, залишаючись при цьому вірним історії Fender. Накладку укулеле Telecaster, варіанти кольору обробки та чотирирядну головку грифа можна віднести лише до категорії Fender. Fullerton Telecaster – вибір для гравця, який грає на укулелі, який хоче привнести дух рок-н-ролу до кожного свого виступу. Типи звукознімачів для укулеле. Для укулеле існує два типи звукознімачів – мікрофонний або п'єзоелектричний. Зазвичай вони кріпляться на кінці гнучкого шматка дроту, що дозволяє вам розташувати їх усередині корпусу, щоб знайти найприємніше місце для звуку. Такі мікрофонні звукознімачі працюють, але вони можуть давати жахливий зворотний зв'язок. П'єзодатчики на сьогоднішній день є поширеними та виготовляються із листа або смуги п'єзоелектричних кристалів, які діють як перетворювач. Вібрації на корпусі укулеле вловлюються п'єзокристалами та перетворюються на електричний сигнал, який можна посилити на звук. Як і всі звукознімачі, включаючи мікрофонні звукознімач, вони підключаються до роз'єму для підключення кабелю до підсилювача. П'єзодатчики бувають двох основних видів, а також існує незвичайний варіант – перетворювачі деки – це плоскі круглі пластини з п'єзокристалів, затиснуті між двома тонкими металевими листами розміром із монету. Кабель проходить від звукознімача до штифта гнізда і звукознімач приклеюється до нижньої частини деки, зазвичай біля мосту, де він уловлює вібрації від верхньої частини укулеле. Їх наклеюють або зовні, або, що ще краще, усередині.
Ці звукознімачі працюють добре і можуть страждати від невеликого зворотного зв'язку. Вони є єдиним вибором для укулеле із фіксованими сідлами бриджу, такими як Flux та Fliss. Один із найкращих варіантів такого звукознімача X2W0, який ми рекомендуємо. Він є єдиним та унікальним варіантом для укулеле із наявністю ефектів, ділей, хорус, ревер. Якщо ви приміряєте ретро, ви можете поекспериментувати із розміщенням, щоб знайти найприємніший тон та найменший шум. Більш дорогі моделі можуть поставлятися із 2 або більше звукознімачами для ширшого звучання. Ви також можете встановити ці звукознімачі на зовнішній стороні укулеле, також із зовнішнім кабелем. Це дозволяє уникнути свердління вашого укулеле. Датчик звукознімач деки. Активні та пасивні. Датчики під сідлом – тонка смужка п'єзокристалів у тонкій металевій смузі, яка виходить через невеликий отвір у верхній частині мосту укулеле та лягає рівно під сідло. Вони працюють так само, як перетворювачі деки, але знаходяться безпосередньо під струнами і можуть краще контролювати зворотний зв'язок. Це поширені типи звукознімачів, хоча розміщення їх рівно і важливо, оскільки погане припасування може призвести до різниці у гучності струн. Вони бувають декількох типів, пасивні та активні, останній живиться від батареї. Активний або пасивний – ви виявите, що більшість звукознімачів будуть активними або пасивними. Пасивний звукознімач підключається безпосередньо до роз'єму і підсилювач виконує всю роботу зі збільшення звуку, найчастіше пропускаючи його через коробку попереднього підсилювача для балансування попереднього каскаду звуку. Активний звукознімач посилюється невеликим внутрішнім підсилювачем у інструменті, що живиться від батареї всередині укулеле, яка надає сигналу підйом та баланс. Активні звукознімачі, безумовно, найпоширеніші. Якщо ви не знаходитесь у горі активних систем, то вони можуть бути дешевими і неприємними, супроводжуватися фоновим гулом і надавати штучному тону. Вони також додають тонну ваги та проводку, яка не потрібна. Для пасивних звукознімачів потрібно, щоб вхідна гучність підсилювача була встановлена трохи вище або краще, щоб пропустити їх через хороший блок попереднього підсилювача. Але, із погляду тону, більшість професіоналів використовують їх, оскільки вони дають більш точне уявлення про інструмент. Активні звукознімачі також пов'язані із незручностями, оскільки в укулеле потрібно прорізати отвір для батареї. Вони також повністю перестають працювати, коли батарею розряджено. Які бренди обрати? Як і у більшості речей у житті, ви отримуєте те, за що платите. Якщо ви інвестуєте у пікап для ретро-припасування, виберіть пристойний бренд і заплатіть пристойні гроші. Шукайте такі бренди, як Fishman, K&K, LR Bass, Shadow або Misi. Звукознімачі Misi дуже розумні, оскільки вони активні, але не використовують 9-вольтову батарею. У них є невеликий конденсатор, прикріплений до роз'єму, який ви заряджаєте за 30 секунд від мережі, а потім він залишається зарядженим протягом декількох годин. Якщо ви купуєте уки із вже встановленим, майте на увазі, що відмінний звукознімач ніколи не перетворить низькоякісний уки на щось особливе. Зробіть математику і вирішіть, чи це добре, щоб бути правдою. Вартість системи звукознімачів реально починатиметься приблизно із 70 умовних одиниць та може коштувати понад 100 умовних одиниць. Якщо ви бачите укулеле зі звукознімачем за $50, це буде мотлохом. Підсилювач має вирішальне значення, і звук, який ви отримуєте від свого укулеле, буде настільки хороший, наскільки хороший підсилювач, який ви використовуєте, незалежно від того, наскільки хороший уке або звукознімач. Якщо ви подаєте його на поганий підсилювач, ви втрачаєте час. Зрозуміло, що ви, мабуть, захочете пошукати акустичний підсилювач. Звукознімач не для всіх, та якщо ви не плануєте виступати, можливо, вони не потрібні. Підгонка вимагає ретельного розгляду, оскільки включає свердління укулеле. Якщо ви сумніваєтеся, зверніться до фахівця. Коли у вас є звукознімач, можете увімкнути його через педалі ефектів, щоб створити дивні звуки або створити рок-уке. Дякуємо за увагу. Якщо сподобалось, з вас лайк та підписка.